На фронті знову втрата. Тим часом Захід попереджає Кремль, який і далі стягує війська до українських кордонів. Повернення до жовтої зони та низький добовий приріст. На цьому тлі кількість ушпиталених. До ковідних лікарень не меншає. Обережно кліщі. Почався сезон небезпечних укусів. Як захистити себе і домашнього улюбленця від кліщових хвороб? Перші підсумки понеділка від вікон. Я Тетяна Висоцька, вітаю вас. Починаємо випуск із утрати на фронті. Сьогодні серед прицільного обстрілу бойовиків український воїн зазнав кульового поранення, несумісного з життям. Про це доповідає оперативно-тактичне угруповання «Північ». Де саме це сталося, не вказують, як і не називають поки імені полеглого. Про вбивство воїна російськими збройними формуваннями українська сторона вже повідомила представників ОБСЄ. Режиму тиші на фронті не було дотримано і на вихідних. Минулої доби окупанти влаштували 6 обстрілів із різних видів зброї, зокрема із заборонених мінометів 82-го калібру. І вже від початку цієї доби маємо один обстріл із підствольних гранатометів та великокаліберних кулеметів поблизу Зайцевого. Росія і далі стягує війська до українського кордону. Пояснювати причини українським дипломатам Москва відмовляється. Лише прес-секретар Путіна Пісков журналістам заявив, ніхто не збирається рухатися до війни та взагалі ніхто не сприймає можливості такої війни. Утім, Захід активно засуджує нарощування військового контингенту. Це зробили ОБСЄ та США, а завтра у Брюсселі має відбутися позачергове засідання комісії «Україна-НАТО». Туди терміново вилетів міністр закордонних справ Дмитро Кулеба. Це Краснодарський край Росії. У бік українського кордону суне нескінченна колона військової техніки. Що назріває у нас в країні, непонятно. Що опять буде війна? Те саме у Воронезькій області та у Криму. Російський інтернет переповнений такими кадрами. Дивіться, що твориться. Танки стоять. От палатка воєнна. Журналісти британського телеканалу Sky News побували в одному з російських польових таборів. Це 2,5 кілометри військової техніки та наметів із солдатами. Через ці маневри у Росії навіть зривається посівна. Замість того, щоб доправляти на поля трактори, усі вантажні потяги везуть танки, важку артилерію, панцерники, затинтовані КАМАЗи видно і на супутникових знімках. Росія зосередила на своїх західних рубежах більше війська, ніж будь-коли від початку воєнних дій 2014 року. Кремль каже, це перевірка боєготовності. Україна знову превращається в потенціально дуже нестабільний регіон. І, звісно, будь-яка країна, яка має у своїх границях нестабільний регіон, с опасной, взрывоопасный регион. Конечно, страна принимает необходимые меры для обеспечения собственной безопасности. Військові ж експерти в Україні переконані, танки та вояків стягують, щоб натиснути на Україну та на Захід. А ще для підвищення рейтингу. На носу у росіян вибори, Госдуму. І Путін намагається встановити свій рейтинг. Вот такими, скажем, такой победоносной, молниеносной войнушкой он этого может достичь. На офіційний запит українського МЗС про причини стягування війська Москва не відповідає. Росія має припинити загострювати безпекову ситуацію, відвести війська від кордону з Україною, також підтвердити відданість режиму припинення вогню. І також припинити масовану кампанію дезінформації. Осуд і занепокоєння діями Росії висловили держави ОБСЄ. Росіянам запропонували пояснити свої дії. Однак ті від участі у зустрічі відмовилися. На підтримку суверенітету і територіальної цілісності України виступили США, Канада, країни ЄС, Грузія, Туреччина. Євроспілка закликає Росію утриматися від подальшої ескалації. Сполучені Штати заявили, посилення агресії чи необдумані дії матимуть для Росії і ціну, і наслідки. Президент Байден чітко про це говорив. Якщо Росія діятиме необдумано або агресивно, вона заплатить, будуть наслідки. Для обговорення дій Росії держсекретар США Ентоні Блінкен вирушає до Брюсселя. Завтра там відбудеться екстрене засідання комісії «Україна-НАТО». Майя Підгородецька, Володимир Чекурда, програма «Вікна», СТБ.
ковід-цифри. За добу маємо порівняно невисоку захворюваність, але навантаження на лікарні не знижується. Завчора в країні понад 7,5 тисяч нових інфікованих. Востаннє такі цифри були місяць тому. Водночас ушпиталили майже 2800 українців. У середньому в країні зайняті 60% лікарняних ліжок із киснем. Ми впродовж останнього тижня маємо пікові навантаження на службу екстреної медичної допомоги. У нас високий рівень госпіталізації. Якщо говорити про екстренку, то це в середньому практично щодоби в останній тиждень 17-19 тисяч виїздів бригад екстреної медичної допомоги. Найбільше хворих минулої доби додалося на Дніпропетровщині. Область наближається до червоної зони. На Харківщині не лишилося місць у ковідних реанімаціях. А от Закарпаття і Прикарпаття, які серед перших накрили цією хвилею епідемії, виходять із тотального карантину і переходять у жовту зону. Регіональний огляд далі. На папері Харків – це червона зона, а на ділі школи і садочки працюють, транспорт переповнений. Щоб його розвантажити, влада попросила пільговиків відмовитися від поїздок у години пік. Але ситуації це не рятує, маршрутки все одно забиті. Як я можу їх не запустити, а не мене викинути першого з тролейбуса? Була б поліція, допомагала б. А поліцію бачили сьогодні? Ні. Тим часом ситуація з ліжками та киснем у лікарнях Харкова критична. Більшість ковідних реанімацій зайняті на 100%. На місто мільйонник лишилося всього 27 вільних місць у відділеннях інтенсивної терапії. Та й ті не у профільних закладах. У дитячій лікарні, у шпиталях для ветеранів війни та залізничників і в пологовому будинку. Хоч на коридор люди согласні ложитися, хоч куди угодно. На будь-яке місце, свободне, лиш би лечить в стаціонар, тому що іноді тяжесть стояння, вона підрозуміє виключно стаціонарне лечення. На загальнонаціональному локдауні наполягає міський голова Києва. Попри те, що статистика на вихідних традиційно нижча, столиця оперує великими цифрами. 537 інфікованих, 42 померлих. У середу Київ вирішить, чи залишатиметься у червоній зоні. Це ухвалюватиме спеціальна комісія. Оптимістичному сценарію, як би ми на нього не сподівалися, на жаль, не буде. Покращення ситуації в якомусь одному регіоні не означає подолання ситуації взагалом. Бо відбувається постійна міграція людей. Ціна може бути надто високою. На порозі червоної зони Дніпропетровщина. Там цифри невтішні. Вже другий тиждень більше тисячі нових хворих за добу. Щодня від недуги помирають 30 пацієнтів. Ковідне відділення на 100 місць готують у психіатричній лікарні. Нині в області вже зайняті більше половини ліжок із киснем. Кожен день ми бачимо десятки, то й сотні позитивних відповідей. Лікарі ледве встигають підключати наших хворих до апарату штучної вентиляції легень. Критичною ситуація залишається на Одещині. Нині у міських лікарнях вільні лише 35 ковідних ліжкомісць. Тож деяким пацієнтам медики видають кисневі концентратори і відправляють додому. Після кожного пацієнта кислородний концентратор має пройти дезобработку. Крім того, там маються зйомні фільтри, які потрібно зняти, продезінфіцірувати, поставити, висушити, поставити на місце. Львівщина – третя за швидкістю поширення вірусу в країні. Минулої доби понад 500 нових недужих. Від сьогодні у Львові роблять щеплення освітянам, водіям і контролерам громадського транспорту, а також працівникам стратегічних комунальних підприємств. Мова йде про близько 2900 працівників, починаючи від водіїв, які активно комунікують, до працівників водоканалу, теплоенерго. А ось Закарпаття і Прикарпаття нарешті виходять із суворого карантину. В Івано-Франківській області нових недужих утричі поменшало. Уже працюють школи та садочки, магазини та ринки. До звичного режиму повертається і громадський транспорт. На Закарпатті діти відновлюють заняття у школах і гуртках. Починають працювати кав'ярні, ресторани, магазини та ринки. Із регіоном поновлене залізничне сполучення. Уже більше половини лікарняних ліжок в області порожні. Емма Антонюк, Анастасія Кожушко та Юлія Любарчук. Програма «Вікна СТБ». Більше тисячі порушників карантину за тиждень зафіксували правоохоронці в Києві. Частину протоколів склали на пасажирів та водіїв громадського транспорту. Нагадаю, вже тиждень у столиці діють обмеження. Без спеціальної перепустки у транспорт не пускають. Однак декому вдається проскочити в автобуси та маршрутки. Як бачив наш Борис Бондарчук, він поїхав у рейд із правоохоронцями.
8 ранку. Зупинка у спальному районі Києва. Під'їжджає автобус приватного перевізника. Заходжу всередину, водій спецперепустки не питає. Скільки? 8 гривень. На наступній зупинці автобус спиняє поліція. Перевіряють спецквитки в усіх пасажирів. Цей чоловік без потрібного документа. Його виводять. Виправдовуючись, водій починає сам собі суперечити. Народ заходить, я не буду кожного спрашувати. Є вимоги, яких треба дотримуватись, і перевірка їх на вас полягає. Я всім говорю по пропускам. Якщо молодий чоловік не почув, то я не винен, що він не почув. Може, він не почув. От народ свідетель. Я всім говорю по пропускам. Може, молодий чоловік не почув. Не почув цього і пасажир, якого вивели з автобуса. Всі заходили, я зайшов і не перевіряв. Є перепустка чи нема? На перший раз водієві роблять усне попередження. На черзі – перевірка комунального транспорту. Заходжу в міський автобус. На вході зустрічає кондуктор. А що, без пропуска не проїду? Пробую ще раз. Зупиняється міський тролейбус. Тут водійка не така прискіплива. Лише питає, чи є перепустка. Так, є. Але показати спецперепустку не просять. У салоні без кондуктора. Поліцейські зупиняють транспорт. Водійка порушень не заперечує. Так, не перевірила. Жінка виправдовується. Уміє визначити наявність спецперепустки за поведінкою. Якщо увірено заходить, увірено людина, то є спецперепустка. Для неї теж попередження. Не такі пильні перевірки нині і в метрополітені. Якщо раніше дані кожного спецквитка звіряли з паспортом, то зараз при вході до станції бачимо, як пасажири просто показують папірець і йдуть далі. Але нам радять не вірити власним очам. Ми щойно бачили, що ви не перевіряли, чи належить тій людині. Ні, перевіряємо. Ми все ми перевіряємо. У метрополітені розповідають, від початку транспортних обмежень кількість пасажирів впала майже в 10. Проте, якщо метро і комунальний транспорт можуть собі дозволити їздити порожніми, бо їхні збитки покриє бюджет міста, то приватні перевізники кажуть, що ледь виживають. Ситуація дуже критична, щодня ми несемо дуже великі збитки. Просто в один прекрасний день ми опинилися в такій ситуації, що ми просто не зможемо закупити пальне. А з іншого боку, не буде водіїв, які будуть згодні працювати в таких умовах, які зараз існують. Приватні перевізники вже зверталися до міської влади, щоб їхні збитки покривали з бюджету, як це роблять для комунального транспорту. Однак влада на таке рішення не йде. Натомість мер Віталій Кличко повідомив, що завтра засідатиме комісія, яка ухвалюватиме, чи продовжувати карантин. Про покращення епідситуації у столиці мова поки що не йде. Борис Бондарчук, Владислав Костюков, програма «Вікна», СТБ. Трагедія. Троє людей потонули на річці Ворскла на Полтавщині. Усі посадовці місцевої облдержадміністрації. За інформацією ОДА, загиблі працювали у відділі транспорту та пасажироперевезень. Це начальник відділу, головний спеціаліст та колишній головний спеціаліст. День народження. Останнього вони вирішили відсвяткувати в човні. Найімовірніше, підійшли надто близько до шлюзів регуляторів. Сильна течія судно перекинула, чоловіків затягнула під воду. Рятувальники знайшли тіла всіх трьох загиблих. Палив сухостій і заледве не згорів сам. На Харківщині 81-річний дідусь підпалив траву поблизу села Стогнії. Вогонь перекинувся на садове товариство і знищив 5 побутових вагончиків, а сам чоловік обгорів. Його зі значними опіками тіла ушпиталили до обласної лікарні. Взагалі, вчора палії влаштували харківським рятувальникам справжнє пекло. Ті 1,5 разів виїжджали на подібні виклики. Горіли 160 гектарів, люди палили траву і сміття, а вітер миттєво розносив полум'я і займання ставали неконтрольованими. Палало не лише в селах, а й у Змієві та на околиці Харкова. Там в одній з пожеж згоріли сарай і літня кухня. А на сусідній Сумщині через необережність зайнявся дерев'яний будинок жителя села Пустогород. Крім хати, загорілися також господарчі споруди. Поки пожежники їхали, селяни як могли боролися з вогнем, аби він не перекинувся на сусідню вулицю. Горіло вчора і у місті Ворожба та селі Великий Бобрик, де була небезпека перекидання вогню на житло. Рятувальники вкотре закликають людей не палити сухостою та сміття і нагадують, штраф від 3 тисяч гривень може сягати аж 150 тисяч або 5 років тюрми.
У Дніпрі водій маршрутки побив ветерана АТО. За законом, учасники бойових дій мають право безкоштовно користуватися міським транспортом. Але під час карантину в Дніпрі це право обмежили. Ветеран обурився і принципово відмовився платити. Водій у відповідь накинувся на нього із дротом. Чим усе закінчилося, Юлія Люберчук розповість. Вот это то, что у меня на лице, это результат. То, что он мне бил, это он уже кулаками наносил мне удары по голове. Синець та подряпини під оком і розбитий екран телефону. Так закінчилася поїздка у маршрутці для атовця Петра Кошеленка. Днями чоловік повертався додому близько 8 вечора. Та комісія з надзвичайних ситуацій у Дніпрі на час карантину скасувала безкоштовний проїзд для пільговиків у години пік. Петро каже, принципово не збирався платити і показав посвідчення. Пішов на свободне місце, сів. Ей, платити будеш? Глушить машину і говорить, я нікуди не поїду. І в салон, говорить, розбирайтесь з ними самі. Вся маршрутка почала мені висказувати, який я жадний, який я наглий. Чоловік розповідає, по тому водій все-таки рушив із місця, але з матюками. Коли Петро вже виходив із маршрутки, спробував зробити фото кермувальника, щоб поскаржитися керівництву на його поведінку. А той кинувся у бійку. Достають проволоку якусь, ну я думав, монтировка. Ну, а это оказалась проволока. И выбегает и наносит мне уже 3 удара. Я перехватил эту проволоку, и когда я его начал придавливать и уже на землю его опустил, я завис на руках. Меня держало 3 человека каких-то. Петро служив у полку «Дніпро-1», пройшов Піски, Красногорівку і Іловайськ. Каже, найбільше його обурила навіть не поведінка водія, а те, що пасажири стали на його бік. Возмущення, що люди, які були в маршрутці, приймають сторону завжди негатива, що ми для них плохі. Про конфлікт одразу дізналися в АТП, яке обслуговує маршрут. Водія знайшли наступного ж дня. Тамтешній директор нині на лікарняному, тому телефоном вікнам пояснює – винним вважає свого підлеглого. За інструкцією, той мав не руки розпускати, а негайно повідомляти про будь-який конфлікт керівництво. Якщо у тебе немає такої можливості, це дійсно конфлікт якийсь, ти визиваєш, ти дзвониш 102, визиваєш поліцію і чекаєш прибуття наряду. Все, це все, що ти повинен зробити. Во всіх інших ситуаціях ти ізначально винуватий. Нині з іншими кермувальниками провели профілактичні бесіди. В АТП кажуть, учасників бойових дій розпорядилися возити безкоштовно. А того самого водія відсторонили від роботи на час службового розслідування. Він зараз не працює, я думаю, що працювати не буде. Тим часом правники певнять, рішення комісії з надзвичайних ситуацій про обмеження проїзду для пільгових категорій неправомірне. До юристів уже надійшло кілька звернень від атовців. Вони пішли до суду і отримали 2 ухвали про визнання рішення незаконним. Така практика почалася ще торік. У 2020 році також була така сама ситуація, один в один, в місті Рівне. Також само обмежували пільговиків, було обмеження їхнього права. І є позитивне рішення суду на користь ветеранів. І мені дуже складно повірити в те, що органи місцевого самоврядування не розуміли, до яких наслідків це може бути. Обмеження щодо проїзду пільговиків у дніпровському транспорті мають скасувати вже завтра. Юлія Любарчук, Ярослав Шийко, програма «Вікна», СТБ. Автотроща і сон на капоті у Луцьку. П'яний, як чіп чоловік, прокрався о 4-й ранку у підземний паркінг елітного житлового комплексу та понівечив 9 автомобілів. Під гарячу руку потрапили дорогі іномарки. Чоловік голіруч гатив по лобовому склу, повідбивав дзеркала, повідривав ручки від дверцят. А після, вочевидь, утомився і приліг відпочити на капоті однієї з автівок. Коли проспався, утік. Уранці жителі, побачивши свій потрощений транспорт, викликали поліцію. До сьогоднішнього дня не боялися, а зараз трошки будемо думати, що робити далі. Ну тут безпечно, тут охорона, в принципі. Це ж швидше за все зробив хтось з тих, хто орендує тут або купив паркінг. Хулігана вдалося відшукати. Він досипав у себе вдома. Живе неподалік цього самого комплексу. Та чому таке утнув? Чоловік не пам'ятає. Був дуже сильно п'яним і не пам'ятає, як туди потрапив і що робив. Мотиви не може назвати чітко. Уже люди говорять про збитки на загальну суму близько 2000 доларів, але остаточна сума буде визначена після експертиз. Після цього справу передадуть до суду. Чоловікові загрожує чималий штраф або півроку арешту.
Ігрище під колесами у Черкасах школярі жбурляли пляшки під авто і перебігали дорогу просто перед машинами. Небезпечні розваги зафільмувала перехожа. Жінка виклала відео в мережу, де його побачив батько одного з бішкетників. Наступного ж дня він опублікував відео вибачення за поведінку сина. Перепросив і сам хлопець. Та ось яке дістав виховне покарання. Що моя дитина з сьогоднішнього дня почне вивчати правила дорожнього руху в друкованому примірнику, без застосування всяких гаджетів. І допуск на вулицю, на прогулянки буде лише після здачі 2-3 тестів. Ми здамо разом цей тест в ГАІ і будемо дотримуватись правил дорожнього руху. Вибачте, будь ласка. Китай уперше визнав, що його вакцина Синовак не дає високого захисту від ковіду. Під час клінічних випробувань у Бразилії встановили, ефективність цього китайського препарату лише трохи перевищує 50%. Нині у Китаї щеплюють населення 5 вакцинами вітчизняних компаній. Їхня ефективність від 49 до 79%. Тож у країні заговорили про можливе використання західних препаратів, зокрема Pfizer і Moderna. Водночас ізраїльські фахівці поділилися невтішними результатами щодо ефективності вакцини Pfizer проти мутованих вірусів. Вони виявили, що південноафриканський штам є стійкішим до цього препарату, ніж думали науковці. Тим часом Велика Британія виходить із карантину. Там виявляють по 2-3 тисячі хворих на ковід, тоді як іще кілька місяців тому щодоби фіксували по 50-60 тисяч нових випадків. Такий успіх пояснюють 2 факторами – карантин і вакцинація. За темпами щеплень Британія серед світових лідерів. Першу дозу там отримала майже половина населення. Налягають на вакцинацію і поляки. Там уже навіть пробують проводити перші масові заходи. Огляд від Ольги Головіної. 3, 2, 1. Пані та панове, запрошуємо вас до столиків. У Великій Британії з опівночі шикуються черги до пабів. Від сьогодні ресторани та кафе можуть обслуговувати відвідувачів на відкритих майданчиках. Ми прагнемо соціалізації. Усі так довго цього чекали, і правил ми дотримуємося, бо не хочемо чергового локдауну. У Великій Британії одним із перших почали масову імунізацію. Там уже ввели 40 мільйонів доз протиковідної вакцини, а 11% населення отримали обидві дози. Тож після кількамісячного суворого карантину у країні значно послаблюють обмеження для бізнесу. Крім кафе, відкривають також непродовольчі магазини, салони краси, фітнес-центри, зоопарки. Британський прем'єр-міністр закликає співвітчизників відповідально поставитися до послаблення. Сам Борис Джонсон сьогодні теж планував навідатися до пабу, але змінив плани через жалобу в країні за принцем Філіпом, який помер минулої п'ятниці. У Польщі суворі карантинні обмеження діятимуть до 18 квітня. В Україні від коронавірусу вже щепили більше 5,5 мільйонів людей. Кампанія з вакцинації демонструє свою ефективність на 99%, звітує тамтешній міністр охорони здоров'я. Першим масовим заходом у Польщі, попри локдаун, став фестиваль прочан-байкерів. Напередодні до монастиря у Ясній Горі, що на півдні країни, з'їхалося кілька тисяч його учасників. Організатори обіцяли дотримання всіх правил – байкери в масках і на належній відстані. У нас є острах, але традиції та віра творять дива. Ми розуміємо, що важливо не порушувати правил. А в Японії сьогодні стартувала масова вакцинація від ковіду людей віком за 65 років. А їх у країні довгожителів аж 36 мільйонів. І влада обіцяє, що всі вони вже до кінця червня отримують щеплення препаратом Pfizer. Першими в Японії вакцинували медичних працівників і урядовців. Решту населення обіцяють щепити до кінця року. Ольга Головіна, програма «Вікна», СТБ. А зараз подяка вам, глядачі «Вікон». Усього за кілька днів ви пожертвували понад 1 мільйон гривень для порятунку дворічної Ніколь. Минулого тижня ми розповідали вам про неї. Через серйозне ураження мозку дівчинка страждає від епілепсії. Її судомить ледь не щогодини і не допомагають навіть найсильніші ліки. Через нестерпний біль за 2 роки життя Ніколь, її мама, жодного разу не бачила усмішки доньки. Українські лікарі не можуть допомогти, але іспанські медики готові. Вони пропонують операцію з видалення небезпечного осередку мозку, але сума
90 тисяч євро для звичайної родини непосильна. Тож мама попросила про допомогу в усіх небайдужих. І от після першого сюжету загалом переказали понад півмільйона гривень. А від минулої п'ятниці, коли ми розповіли про це в ефірі та нагадали, що збір триває, ви додали ще більш як 600 тисяч гривень. Тобто за три дні загальна сума пожертв від майже 7 тисяч донорів перевищила 1 100 000. Знаете, я никогда не верила в чудеса, но вот в пятницу я поверила, что чудеса существуют. Это настолько трогательно для меня, да, что вот абсолютно люди со всей Украины готовы помочь именно твоему ребенку. Вот хочется, знаете, каждого человека, который помог нам, вот просто обнять крепко-крепко. Хоча понад мільйон гривень уже є, збір на операцію триває, адже сума потрібна величезна. Наблизити дівчинку до одужання може кожен із нас. На сайті Добро.ua є проєкт з Ніколь Біда. Допоможіть врятувати. Клік підтримати. Реставрація пластиковими пляшками за 150 мільйонів гривень в Одесі. Від статуї, що прикрашає фасад пам'ятки архітектури будинок Русова, відвалилася частина голови, а під гіпсом люди побачили звичайну пластикову пляшку. Відреставрований будинок Русова, що у центрі Одеси, після відновлення відкрили у грудні 2019 року. Перша частина робіт обійшлася місту у 150 мільйонів гривень. На другий етап, що передбачає відновлення інтер'єрів, виділили ще 41 мільйон. Активісти обурені та переконані, хтось на цих роботах добряче нагрів руки. Нарушена технологія була, і навіть якщо ця бутилка використовувалась в формі призаливки гіпсу і так далі, то, вероятно, вона не повинна була виглядати. Для реставрації от таких цінних зданий використовуються, ну, кілька інші матеріали, ніж просто гіпс. Проти компанії-підрядниці правоохоронці вже відкрили карне провадження. За версією слідства, кошторис виконаних робіт значно завищений. Будинок був зведений в Одесі наприкінці 19 століття на замовлення колекціонера і мецената Олександра Русова. Котяча контрабанда. На кордоні з Польщею в українця виявили незаконних кошенят. Він віз 5 шотландських висловухих. Ця порода і в Україні не дешева. Коштує тисячі гривень, а в Польщі ще більше. Пухнасту контрабанду чоловік заховав під оббивкою в стінці мікроавтобуса. Утім, безперешкодно перетнути кордон не вийшло. Польські митники знайшли котиків. Документів на перевезення водій не показав, тож тварин вилучили. А після обстеження у ветеринара повернули назад до України. Кліщовий сезон пішов. У травмпунктах уже приймають десятки покусаних. І добре, коли все закінчується лише витяганням кліща, а не прикрим наслідком – хворобою лайма. Адже кліщі є переносниками цієї недуги. А якщо вчасно не почати лікування, вона може призвести до інвалідності. Як захистити людину і тварину від кліщів, нагадає Орест Дрималовський. Миколі лікар щойно витягнув кліща. Далі він не проліз. Зупинився десь тут і дуже глибоко вкусив. Напередодні ввечері Микола гуляв у парку, а кліща побачив, коли вже вранці збирався на роботу. Свого кровопивцю зараз тримає в коробці. І то не на згадку, везе кліща в лабораторію на аналіз. Я переживаю за те, щоб не було поганих наслідків, як борреліоз, як хвороба Лайма. Хвороба Лайма – одна з найпоширеніших інфекцій, яку переносять кліщі. Вражає нервову систему та може призвести до інвалідності, якщо вчасно не почати лікування. Дмитро Андрійович – травматолог. Каже, Миколі панікувати не варто. По-перше, не кожен кліщ переносить інфекцію. По-друге, витягнули вчасно. Перших ознак хвороби Лайма – підвищення температури, м'язовий біль у сугобах. У Миколи наразі немає. Треба спостерігати за місцем укусу. Якщо почервоніння збільшується і утворюється набряк, одразу до лікаря. Миколі виписали антибіотики, аналізи – наступного тижня. У соцмережах повно порад, як витягувати кліщів у домашніх умовах. Ані кільцем, ані олією Дмитро Андрійович користуватись не радить. Вкусив кліщ – іти до травмпункту.
Тому що можна залишити кліща, можна достати не цілого, можна залишити голову у тілі, і потім буде місцевий абсцес. Дітки гуляють, і Дейзі прийшла. Да? Дейзі вчора теж мала халепу із кліщами. Господиня побачила їх, тільки-но повернулася з прогулянки. Вони достатньо маленькі, от як сірникова головка, достатньо маленькі, і вони просто повзають. Помітила вчасно, цього разу кліщі покусати Дейзі не встигли. Але раніше таке траплялося. Тож Віка щомісяця дає собаці таблетки для профілактики інфекційних хвороб, що їх переносять кліщі. Такі є у кожній ветаптеці. Вони виробляють якусь імунітет собаки, навіть якщо чіпляє кліщ, чіпляється, він її не інфікує. Ветеринар Євген Теплюк каже, у тварин, як і в людей, кліщі теж можуть викликати хворобу Лайма. І для них вона ще небезпечніша. Це насправді дуже великий ризик для тварин. Тварина веде там або в'яло, зменшення апетиту, підвищення температури, обов'язково звернутися до лікаря. Якщо не робити ці маніпуляції, то тварина може привести до загибелі. Він радить після кожної прогулянки з домашнім улюбленцем уважно його оглядати. Як це робити, показує на прикладі свого кота. Це область шиї, потрібно розглядати повністю всю шерсть, область вушок, під пахами. Під лапками, ну і звичайно на животі. Кліщів із тварин можна витягати самостійно, бо в сезон це доведеться робити мало не щодня. Ось такими спеціальними щипцями. Це от така штучка, маленька і велика. Якщо ми знайшли, наприклад, там кліща на голові, да? Під самий кліщ береться, під лапки, під голову, і по годинкову стрілку ми це викручуємо і видюруємо. Боротьбу з кліщами розпочали й комунальники із лопатами та граблями. Може здатись, що це звичайне весняне прибирання столичних парків, але насправді це перший етап боротьби з кліщами. Ці шкідники причаїлись в торішньому опалому листі, його комунальники згрібають і вивозять з парку геть. Далі розпочнеться викошування трави, проводимо вирізування порослі, сухосійних кущів. Розпал активності кліщів очікують у квітні-травні, тоді їх іще й труїтимуть спеціальною хімією. Орест Дремоловський, Юрій Долгоручко, програма «Вікна СТБ». 1 мільйон дерев за добу висадили цими вихідними по всьому світу. Глобальну ініціативу започаткували в Україні, а інші держави почали брати з нас приклад. Мета акції – озеленити планету. Під Києвом лопати до рук взяли українські політики, іноземні дипломати і наша Поліна Спасенко. У столичній Пущі Водиці зібралися високі гості – посли іноземних держав та українські урядники. І в кожного в руках по лопаті. По Знавецькому під прицілами камер орудує садовим інвентарем посол Швейцарії. Мій прапрадідусь був лісником, тож у певному сенсі це повернення до витоків. Я надзвичайно радий посадити дерево в Україні, яка є нашим хорошим партнером. Треба трошки притоптати землю. Ось так. Пані посол Чорногорії у цій справі, каже, теж не новачка. Сьогодні саджає дерево, як на її батьківщині. Ми також називаємо це дубом у Чорногорії. Я знаю, що українською звучить так само. Це акція в рамках глобального проєкту озеленення планети. Ініціативу започаткували в Україні рік тому, а нині її підхопили по всьому світу. Каже, хороша ініціатива постоїть, так? Да? Особливо, якщо такі помічники, які допомагають держати. Мета – привернути увагу до проблем довкілля. Коли людина саджає дерево, вона по-іншому починає відноситись. Вона і захищає, і є потім амбасадором. І ми зрозуміли, що якщо зробити цю ідею трендовою в Україні і в світі, якщо залучити десятки, сотні мільйонів людей, то ми зможемо кардинально швидко змінити відношення до природи. Give it a try. Спробуйте. Це приємно, це важливо, і це допомагає протистояти кліматичним змінам. Впорались із роботою британські дипломати. Своє дерево присвятили покійному чоловіку королеви Єлизавети. За життя він був першим очільником Усесвітнього фонду дикої природи. Ми вирішили сьогодні зробити це дерево на честь його високості Duke of Edinburgh. Це для нас дуже важливо, що ми написали тут
його назва. Ось тут організатори завбачливо підготували лунки для преси, тож у нас сьогодні теж є змога долучитися до цієї акції. Нам допомагатимемо Сергій. Що садитимемо? Береза повисла. Обирали дерева, зважаючи на особливості місцевості, пояснює Сергій. Крім берізи, дубів у столичній пущі посадили нові верби та ялини. Загалом в рамках акції в усьому світі висадили 1 мільйон дерев. І наше – одне з них. Поліна Спасенко, Сергій Дикун, програма «Вікна СТБ». На цьому все. До зустрічі о 22-й. Бережіться.